2017 разів Новий рік приходить у наші оселі. І кожного разу люди з хвилюванням і надією очікують цього свята. Очікують, що станеться диво. Дід Мороз і Снігуренька створять казку, принесуть подарунки і привнесуть гарний настрій у наші родини. Але не треба чекати на казкових героїв. Треба самим робити добрі справи. Дарувати подарунки, вітати близьких, знайомих, рідних, створюючи для них гарний настрій. І треба пам'ятати, що тільки власними зусиллями ми можемо створити свято навколо себе і диво в нашому краї. І тільки від нас залежить, з яким настроєм ми зустрінемо рік вогняного півня. Хай здійсниться бажання в Новий рік. Здоров'я, щастя, мир всім бажаємо. З чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо. Шановні коростинці, від імені депутатів Радикальної партії Олега Ляшка дозвольте щиро привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю і теплом, домівки повняться добром, радістю та Божим благословенням. Нехай в минулому році залишаться всі турботи та негаразди. Бажаємо, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. Нехай ці веселі свята принесуть у ваш дім радість та затишок, добробут, а наступний рік стане для нашої рідної України роком миру, злагоди та процвітання. Щасливого Нового року та різдвяних свят! Шановні коростенці, добігає свого завершення 2016 рік. На жаль, цей рік для нашої держави став роком втрачених можливостей, невиправданих сподівань. Адже 2016 рік так і не став роком миру, роком відновлення цілісності нашої держави. Робота економіки змушує багатьох наших земляків шукати собі роботу за кордоном. Багато людей живе за межею бідності. Але ми, коростенці, є невиправними оптимістами. Адже ми щиро віримо, що на нашу Україну, на всіх українців чекає гарна, щаслива доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. І напередодні Нового року та Різдвяних свят прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від усього опозиційного блоку міста Коростеня. Бажаємо, щоб у ці новорічні свята в кожну оселю, до кожного коростенця прийшли мир та злагода, любов та щастя, достаток та благополуччя. Будьте здорові в новому році, дорогі земляки! Шановні мешканці міста, щиро вітаємо вас з новорічними святами та Різдвом Христовим. Бажаємо вам щастя, миру, добробуту, взаєморозуміння. Нехай в кожній родині панує любов, і здоровими будуть ваші батьки та діти. З новим 2017 роком! Шановні коростенці, шановна коростенська громада, вітаю вас від політичної сили «Нова держава» та від депутатів, які представлені в міській раді. Вітаю вас з наступаючим 2017 роком. Бажаю вам безумовно тільки одного – міцного здоров'я всім вашим родинам. Бажаю вам достатка кожній вашій сім'ї. Ми дуже гарно попрацювали з вами в 2016 році і довели своїми поступками, своїми добрими справами, що ми можемо й далі продовжувати гарну започатковану роботу. Хочу сказати, що все те, що ми почали з вами робити в 2016 році, буде продовжено надалі, надалі, надалі. У нас є з вами дуже великий потенціал. Ще раз вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю ще раз всім міцного здоров'я, достатку і благополуччя кожній коростенській родині. Святом вас, шановні коростенці! З Новим годом, земляки! От імені фракції «Батьківщина» в Коростенській міській раді я поздравляю вас з наступаючими праздниками і желаю, щоб в наступаючому году у вас було менше поводів для беспокойства своїх родних, більше щасливих моментів і щоб ми вірили друг другу, щоб ми вірили власті, щоб ви, избиратели, вірили нам, депутатам. А у нас
получалось выполнять те обещания, которые мы вам давали. Я хочу пожелать вам счастья, здоровья, и чтобы каждый из нас мог сказать в этом году, что жизнь удалась, что наконец-то наступил в Украине мир, что наконец-то мы можем уверенно смотреть в будущее. И вот на такой волне, на таком настроении я хочу поздравить вас еще раз с наступающим праздником, с Новым годом, с новым счастьем. Удачи нам всем в наступающем Новом году. Шановні коростенці, минає 2016 рік. Це перший рік повноцінної роботи депутатського корпусу нового скликання. За цей рік проведено 9 сесій Коростенської міської ради, під час розгляду яких вирішувалися всі питання життєдіяльності міста. Я вірю в те, що на сьогодні діючий депутатський корпус зробив максимум того, що можна було зробити для мешканців міста. Незалежно від своїх політичних уподобань, різних політичних поглядів, але в цілому міська рада працювала конструктивно і на вирішення тих проблем, які перед нами ставив час. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх коростенців з новим наступаючим 2017 роком. Зичу вам добробуту, затишку в кожній родині, реалізації всіх планів, задумів кожного коростенця. Адже лише спільними зусиллями, спільною працею ми можемо зробити наше місто ще набагато кращим, не лише в Житомирській області, в державі Україна, а в цілому у світі. З Новим роком, шановні коростенці!